Вітаю на першому Подільському. До України прибув генеральний секретар НАТО. Сили оборони України атакували військовий аеродром у Воронезькій області. На Хмельниччині браконьєр наловив на 400 тисяч гривень збитків. Впродовж 5 хвилин розповім про це та інше. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рюте прибув до України. Про це повідомив нардеп Юрій Мисягін. Колишній прем'єр Нідерландів Марк Рюте з 1 жовтня офіційно очолив НАТО, замінивши Єнса Столтенберга, який був генсеком Альянсу протягом 10 років. Перед церемонією передачі повноважень Рюте пообіцяв, що допомога Україні залишиться на вершині списку пріоритетів для Північно-Атлантичного Альянсу. Вночі дрони Сил оборони України атакували склади з кабами, стоянки літаків на військовому аеродромі Борисоглібськ. Про це повідомило «Укрінформу» джерело із СБУ. Співрозмовник поінформував, цитую, вночі дрони СБУ, а також ССО та інших сил оборони атакували склади із кабами, стоянки літаків Су-35 і Су-34, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглібськ у Воронезькій області РФ. Звідти ворог активно бомбить кабами українські території. Також вночі росіяни писали у соцмережах про роботу ППО, прильоти великої кількості безпілотників та потужні вибухи й пожежу у районі аеродрому Борисоглібськ. Близько 150 рибин, у тому числі і півтора десятка червонокнижних на річці Ушиця, водні поліцейські спіймали браконьєра. Це був його улов. За попередніми підрахунками, зловмисник завдав шкоди майже на 400 тисяч гривень. Подія сталася сьогодні, 3 жовтня, близько 5:30 у селі Чабанівка Староушицької громади. Під час спільного патрулювання із Чернівецьким рибоохоронним патрулем працівники водної поліції виявили браконьєра, котрий за допомогою гумового човна та сіток витяг із води близько 150 рибин. Серед улову браконьєра було 15 екземплярів червонокнижного верзуба. Зазначу, що один причорноморський верзуб оцінюється у 10 тисяч гривень. Поліцейські відкрили кримінальне провадження. В Ізяславі неповнолітній самокатчик наїхав на жінку. Вчора, 2 жовтня, по вулиці Шевченка, 17-річний юнак, рухаючись на електросамокаті, наїхав на 51-річну місцеву жительку. В результаті жінка травмувала ногу. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Більше 53,5 тисяч гривень повернули жителям Хмельниччини за неякісні товари і безпідставно нараховані борги за житлово-комунальні послуги. На захисті прав споживачів стоять спеціалісти головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Як зазначають в установі, фахівці забезпечують захист прав та задоволення вимог споживачів згідно із чинним законодавством шляхом попереднього розгляду звернень. Протягом вересня незадоволеним покупцям і споживачам вдалося повернути 53 548 гривень, зокрема 2343 гривні за неякісне тактичне взуття для військового, 1100 гривень за пошкоджене дзеркало, 43 500 гривень за недоукомплектований мотоблок, 5 769 гривень за окуляри, в яких були лінзи неналежної якості, 836 гривень за скасування для споживача безпідставно нарахованого боргу за житлово-комунальні послуги. У Хмельницькому відзначили переможців міського етапу всеукраїнського літературного дитячо-юнацького фестивалю конкурсу «Слово нації». У міському етапі конкурсу взяли участь 205 учасників, з них 87 посіли переможні й призові місця. Тріумфаторів всеукраїнського літературного фестивалю конкурсу визначали у номінаціях «Авторська поезія» і «Художні читання». Останнє поділяється на дві підтеми – «Поети рідного краю» та «Незламні духом». Переможців від нашої громади відзначено грамотами міської ради та подарунками. І нагороди також отримали педагоги, які готували переможців конкурсу «Слово нації». Щиро радіємо будь-яким досягненням наших дітей і робимо все можливе, аби вони, попри усі виклики сьогодення, відчували нашу любов та підтримку. Бажаю вам вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.